Палац культури поступово заповнюється людьми. Дніпряни кажуть, прийшли побачити легендарний гурт. Вони виступали в нашому клубі і неодноразово, ну, тому вони подобаються такі. І якось так давно їх не було чути, тому вирішили прийти. Для дніпрянки Анни рок-музика – це спогади про дитинство. Батьки виростили на Led Zeppelin, на AC/DC, Deep Purple і все таке інше. Ну, російський рок слухали тоді, але зараз вже не дуже приємно. Її донька Поліна також юна фанатка року. Втім, каже, яким би відривним не був концерт, вона поводитиметься як леді. Ну, я думаю, я буду, у мене буде спокійні емоції і будуть музикальні емоції. Розігрівали глядачів декілька гуртів. Взагалі, сьогодні головна подія – це презентація альбому Green Grey. Вони вирушають з туром зі своїм новим альбомом, нарешті україномовним. Ми всі цього дуже чекали. І ми тут у якості підтримки, як виконавці з міста Дніпро, будемо розігрівати публіку, налаштовувати їх на класний концерт. Green Grey – один із перших рок-гуртів незалежної України. Вони на сцені 30 років. Свій новий тур назвали «Як ти, друже». Одна з головних його цілей – підтримати бійця Станіслава Зорія, який втратив ногу, обороняючи Бахмут, і залишився єдиним, хто вижив зі своєї групи. Це той хлопець, котрий перший флаг України відрізав на бахмутську адміністрацію. Ми з хлопцями вирішили, що перші гроші, котрі ми тут заробляємо з цих концертів, ми будемо відсилати йому на те, щоб зробити біонічну ногу. Перед концертом можна було придбати мерч гурту. Кошти від продажу також направлять захиснику. Так, є штани спортивні, рубашки. Було ще футболки, багато різних, але вже розкупили. Також є свічки, можна потопити Москву і тішитись. Окрім частини від продажу квитків і мерчу, гроші збирали й іншими способами. Це і донати, і навіть аукціон з призом. Зараз на екрані з'явиться QR-код. Найбільший донат, який прийде на ту банку, отримає отаку платівку Green Grey, але з підписами всіх учасників гурту. Другу таку розігрували прямо на сцені. Стартували з 1600 гривень. Ціна швидко підскочила до 13 раз, 13-2. Люди співали разом із кумирами, вставали з місць та танцювали. Green Grey запалили дніпрян дикими емоціями. Виступи гурту Green Grey запланували у 5 містах країни. Окрім Дніпра, ще у Кривому Розі, Львові, Одесі та Харкові. Мета благодійного туру – зібрати 30 тисяч доларів на сучасний протез і реабілітацію Станіслава у США. Долучитись до збору може будь-хто охочий. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».